санкції Заходу «Газпром» не зможе залучати позики на міжнародних ринках, і це суттєво позначиться на фінансовому становищі, визнає керівництво компанії. Водночас російський монополіст продовжує грати м'язами і заявляє, погіршення відносин Росії з іншими країнами може спричинити перебої у поставках газу до Європи, що негативно вплине не тільки на російську економіку, але й на економіку сусідів. «Газпром» заявляє, не зможе гарантувати перекачування газу європейським споживачам через територію України, Молдови та Білорусі, бо у разі загострення ситуації країни-транспортери можуть вдатися до несанкціонованого відбору блакитного палива, призначеного для європейців на свою користь.